Чому українські суди почали ставати на сторону простих громадян, яким незаконно вручались повістки? І як оскаржити постанову про накладення адміністративного штрафу за неявку в ТЦК? Про все це і не тільки в сьогоднішньому відео. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите, як можна оскаржити постанову центрів комплектування про накладення на вас адміністративного стягнення в разі неявки до цього органу. Також дізнаєтесь, чому українські суди почали ставати на сторону простих громадян, а не на сторону влади. Та про те, що ж такого незаконного роблять центри комплектування, що їх почали ненавидіти навіть судді. Повірте, розповідаючи вам вказану інформацію, ми подивилися дуже багато відео, але ніде не знайшли подібної юридичної чи іншої консультації. Вам просто усі брешуть. Саме тому, хто нас постійно дивиться, той знає, що ми перетерпіли дуже й дуже великі репресії у зв'язку з тим, що розповідали людям правду. І не як уникнути призову, а як законно йти на цей призов. Це різні речі. Також ніколи не слухайте тих, які вам розповідають, що начебто, оскільки в нас війна, то таким чином потрібно порушувати Кримінальний кодекс України. Чому? Тому що війна вже йде рік, і якщо ми будемо порушувати Кримінальний кодекс України, як це роблять ТЦК, їх працівники, то тоді виникає питання, за що ми воюємо. В нас є міжнародне право, якого немає в рашистії. В нас є закони і конституція, яких немає в рашистії. Ось за що ми воюємо. Бо якщо хтось зможе відмінити Кримінальний кодекс або його порушувати, то в нас буде хаос. А в разі, якщо ви вважаєте, що дії тих чи інших осіб незаконні, ви маєте конституційне право звернення до суду на оскарження таких дій. Отже, подобається це комусь чи не подобається, Україна – це правова держава. І ми маємо конституційні та, до речі, міжнародні права, закріплені Європейською конвенцією про захист прав та свобод людини. До речі, в воєнний стан деякі статті Конституції дійсно обмежуються. Але Європейська конвенція, як вищі норми міжнародного права, які привилюють над Конституцією України, не підлягають такому обмеженню. Отож, бо все по порядку. Пам'ятайте, ваша активність – це безпека інших громадян. Отож, бо поширюйте це відео у своїх соціальних мережах та серед друзів у месенджерах, аби й вони мали змогу вивчити таку важливу інформацію для усього суспільства. А для того, щоб це відео попало в топ Ютуба, потрібно поставити всього лише лайк і обов'язково, друзі, підписатись на канал, бо таким чином Ютуб розуміє, що відео вам подобається, а отже його потрібно показувати все більшій аудиторії. А хто хоче, щоб ми й далі працювали і розповідали людям правду, підтримуйте нас своїми благодійними внесками за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А ми поїхали далі. Так ось, суть справи. Працівники Центру комплектування, скорочено ТЦК, на вулиці вручили громадянину повістку про виклик до цього органу. Але оскільки в хлопця захворіла мати, він змушений був виїхати в інше місто. Так, доказів цьому в нього не було. І таким чином він попав у немилість до ТЦК, які без нього винесли постанову про накладення адміністративного штрафу. Здається, там трішки більше 5000 гривень. І навіть саму постанову для відома не направили вказаному громадянину. Дізнався він про це чудом. В нього був встановлений додаток «Дія», де він побачив, що за ним рахується штраф. При цьому вже пройшов 10-денний строк на оскарження вказаного рішення ТЦК. Так от, наші адвокати з адвокатської компанії «Правоекспогруп», нагадуємо, в нас ще є адвокатська компанія «Правоекспогруп». Кому цікаво, знаходьте її в YouTube та дивіться дуже багато різних роз'яснень. Подала в суд в інтересах цього громадянина. І що сказав суд, ви зараз будете шоковані. Не дивлячись на те, що в нас не було доказів хвороби матері цього військовозобов'язаного, суд за нашим клопотанням задав декілька запитань
працівнику ТЦК і цей поплив. До речі, на суд вони ходити також не хочуть, і суд перекладався декілька разів. Перше запитання, чи є докази повідомлення нашого клієнта з адвокатської компанії про час та місце розгляду цієї адміністративної справи. Як зазначив представник ТЦК, таких доказів у нього немає, а виклик здійснювався начебто в телефонному режимі, що не є законним. Тобто усі права нашого клієнта були повністю порушені та нівельовані як такі. Право на захист, право на юридичну допомогу, право давати свої пояснення по суті справи і так далі. А згідно практики Верховного суду України, це вже є беззаперечною підставою для скасування відповідної постанови ТЦК. Оскільки наш клієнт не юрист, не має відповідних знань і не міг себе захистити при розгляді справи в центрі комплектування. Насправді ми з вами чудово розуміємо, що ніякого розгляду не було. Вони просто написали постанову та й усе. Друге запитання, чому центр комплектування не направив постанову нашому клієнту про визнання його винним в цьому адміністративному правопорушенні? Знаєте, що вони відповіли? Чудово. Вони направляли простим листом. Тобто в нікуди. Доказів, звичайно ж, немає. Бо доказом може бути тільки квитанція про відправку. А саме по собі вручення має бути за 3 дні до розгляду справи. Не менше, ніж за 3 дні. Так, закон встановлює певні сроки, щоб люди могли підготуватись до справи. Не тільки люди, а й їх адвокати, юристи тощо. Як ви вже зрозуміли, в даній справі суд став на сторону клієнта адвокатської компанії «Правоекспогруп» та скасував вказаний вище штраф. А провадження у цій справі закрив у зв'язку з відсутністю події та складу. Отже, якщо ти правильно захищаєшся і відстоюєш закон, то ти можеш захистити свої права. Якщо ти своїх прав не знаєш, ти їх ніколи не захистиш. На прикладі цієї справи усі ви побачили, чому суд став на сторону простої людини, тому що дії ТЦК були незаконні. Також ви побачили, які саме дії ТЦК були незаконними. Навіть при тому, що повістки не можна оскаржувати, про це, до речі, сказав Верховний суд України, можна оскаржувати самі постанови про накладення адміністративного стягнення в судовому порядку. І ще одне запитання до представника ТЦК, на яке він не зміг відповісти, це чи було в нього відповідне розпорядження чи наказ керівництва про вручення повістки. В матеріалах справи його немає. А якщо сторона їх не надала в матеріали справи, то їх і немає, оскільки суд виходить тільки з тих матеріалів, які є у відповідній адміністративній справі. Отже, якщо відео було для вас корисним, обов'язково лайк, підписка та донат. А ми йдемо, друзі, готувати для вас інший матеріал. Слава Україні!